Pet Joy, перший і наразі єдиний такого рівня грумінг-салон у Закарпатті, відкрив свої двері в Ужгороді. Команда тут працює за європейськими стандартами. Це історія про одного підприємця, родом з Мукачева, який довгий час жив в Києві. І він дуже сильно хотів відкрити щось цікаве з якісним сервісом в місті Ужгород. І він довго думав і відкрив грумірний салон. Взагалі це звучить дуже легко і просто, але насправді за цим дуже багато часу, зусиль та навчання. Гідно оцінили якість надання послуг пухнастикам у салоні в Асоціації грумерів України і офіційно прийняли у свої ряди. Все, кто хочет развиваться, получать качественное образование, сотрудничать с передовыми академиями, производителями косметики, они стараются собраться в одно большое информационное пространство, организатором которого является Украинская ассоциация грумеров. Собаки, коти и навіть кролики, чотирилапі тут у надійних руках. Індивідуальний підхід до кожної тварини – це комплексний догляд. Окрім того, що ми стрижемо, тримінгуємо, чешемо, вичісуємо, миємо, висушуємо тваринок, то ми підбираємо їм якісну косметику під кожну тварину, вітаміни та харчування. Також у нас є спа-ванна з озоносистемою. Спа – родзинка салону. Це не тільки про турботу, а й про користь для тварин. Озонова терапія дуже корисна для шкіри. Може бути два види озонотерапії – лікувальна і косметична. Лікувальна зменшує лупу, прибирає грибки, прибирає алергії, допомагає росту шерсті, може алопецію покращити, стан алопеції. Унікальна перша у нас в Закарпатті. Салон обладнаний, за останнім словом, сучасної техніки. Для того, щоб висушити наших собак, нам потрібні два наших бустера. Цей потужніший, цей менш потужніший. Сам період сушки залежить також від того, яка потужність. Можу продемонструвати потужність самого. А на таких спеціальних столах тварини стають охайними і доглянутими. Нас звати Буся. Перший раз прийшли в Pet Joy. Чесно кажучи, досить довго за ними слідкувала, коли вже вони нарешті відкриються, тому що попередню стрижку таку мали трошки невдалу. Але зараз що Буся, що я, ми довольні, нас постригли, почесали, пахнемо, щасливі, надіємося, будемо постійними клієнтами даного салону. А це Тіфані. Після спа і сушки їй робитимуть зачіску. Чубчик і підстригти його, оскільки він лізе їй на очі. От, але це ще маленький дівчинка, маленька дівчинка, їй тільки 2 місяці, 2,5 десь. Дуже вона хвилюється, дуже в неї багато енергії, її заспокоїти досить тяжко. Але ми стараємось, ми все робимо для того, щоб це було гарно і для неї, і була довольна нею її мама. Бантики по боках, образ довершений, можна і роботу приймати. Доброго дня, це грумінг-салон Pet Joy. Ваша собачка вже готова. Чекаємо вас. Ой, яка красуня! Користуватися послугами фахівців радять і кінологи. Адже часто господарі, не маючи навичок, можуть нашкодити своїм улюбленцям. Часто буває так, що людина звертає, сама пробує виправити помилку. Сусіди пробують його виправити, родичі пробують. Потім він шукає в інтернеті оголошення, як виправити. Коли він бачить, що вже виходу нема, всі випадки він попробував, тоді він звертається до грумер-салону. Їх треба тримінгувати спеціально. Більшість людей їх просто стригуть. Він взяв, постриг машинкою, від того портиться шерсть, портиться шкура собаки. Грумінг-салон чекає на хвостатих по вулиці Дмитра Донського, 2Б. Це ліва сторона готелю «Ужгород».